Вітаю вас, шановні глядачі. 18 вересня відзначаємо День працівників лісу. Відомо, що одне з найважливіших завдань лісівників – створення стійких, високопродуктивних зелених насаджень. Тож сьогодні дізнаємося про основні напрямки роботи лісового господарства Черкащини. З радістю представлю наших гостей. Олександр Дзюбенко – начальник Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства. Анатолій Проценко – директор Звенигородського лісового господарства. Віталій Верес – директор Кам'янського лісового господарства. І Андрій Пустовіт – директор Черкаського лісового господарства. Шановні гості, я вітаю вас у нашій студії. І відразу, пане Олександре, хотілося б спитати, з якими результатами і досягненнями лісівники Черкащини підійшли до свого професійного свята? Дякую. Що я хотів би розпочати, що процес лісогосподарського виробництва – це дійсно складний і довготривалий процес. І для того, щоб виростити стиле насадження, те, що всі сьогодні хочуть бачити, це робота декількох поколінь. І любе покоління знало лісівників, що головна задача, так як ви вже відмітили, народ вже знає сьогодні, що ми повинні виростити високопродуктивні, біологічно стійкі, екологічно збалансовані насадження, щоб вони виконували всі ті функції, які сьогодні покладені на ліс. Першочергова функція – це сьогодні екологія. Друге – це економіка нашої держави, соціальна складова, забезпечення паливним ресурсом і так далі. На цьому всьому і працюють сьогодні працівники лісового господарства. Виконуючи ці всі завдання, в цьому році ми відновили, тобто створили нових насаджень на площі 1660 гектарів. З них 200 гектарів – це природне поновлення. Для цього треба було вчасно використати лісовий ресурс такої породи, як вільха, це цих 200 гектарів, якщо ви розуміли, вчасно її заготовити для того, щоб вона могла дати свою природну стійкість, порост. Друге, що сьогодні виконано, це посаджено 15 гектарів нових розсадників, які зможуть повністю забезпечити наступну кампанію посадки лісових культур. З них 5 гектарів зроблено краплинне зрошення. І ще хотів би відзначити, що основною, одною з задач – це є сьогодні збільшення саме площі, загальної площі лісів області. Для цього, по нашим підрахункам і по даним Держкадастру, є порядка 16 тисяч земель. Для цього сьогодні проводиться робота, сьогодні задіяні всі райони, всі керівники районних адміністрацій, районних рад для того, щоб віднайти цю землю, яку ми не можемо використати в сільськогосподарському виробництві. Ми забезпечені повністю технікою, забезпечені посадматеріалом, щоб частково кожен рік засаджувати ці площі і тим самим збільшити лісистість території області. Дякую. Знаємо, що ті місця, де народжується ліс, це розсадники. Пане Анатолію, можете нам розказати детальніше, що здійснюється саме в цьому напрямку? Вітаю, шановні глядачі. Щоб розповісти, як говориться, як кажуть, краще раз побачити, ніж декілька разів почути. Я вас запрошую приїхати до нашого лісу, подивитися на наш розсадник, оскільки з 2012 року зроблено дуже великий об'єм робіт. Існував цей розсадник із 1973 року, але за останні роки ви бачите, як помінялися погодні умови. Тобто не вистачає вологи для того, щоб виростити якісний садівний матеріал, для того, щоб він вийшов в стандарт. Тому що якщо ми садимо не стандартним посадматеріалом, відповідно, якість лісових культур буде, скажімо так, незначна. Тому ми почали із підготовки інфраструктури. Підвели дороги з твердим покриттям до розсадника, провели електроенергію. Саме головне, це ми знайшли воду біля розсадника, викопали криницю, поставили башню Рожновську, закачали воду. І тепер у нас є капілярне зрушення на посівне відділення 12 кілометрів. Погонних – це у нас капілярний, що в переводі на гектари, це виходить біля 2 гектарів ми можемо зрушувати зараз посівного відділення. Вирощуємо ми біля 1,5 мільйона сіянців, які потім йдуть для в інші лісгоспи і себе забезпечуємо для створення лісових культур. Поряд з цим вирощуємо декоративний посадматеріал біля 120 тисяч в рік. Є у нас шкілки. Ну, тобто, якщо детальніше розповідати, то
скажімо так, всьому є економічний показник. За минулий рік реалізація із розсадника склала 600 тисяч. Є у нас, ну, скажімо так, амбіційні плани через 2-3 роки дійти до мільйона. Створюємо зараз плантацію троянди, скажімо так, це ноу-хау. Провели окулювання пшени на сьогоднішній день. Чекаємо результату вже на слідуючий рік. Що б я хотів би? Щоб результат був, потрібно відповідні капіталовкладення зробити у розсадники, а відповідно закупити і техніку. Ми закупили останнім часом японський трактор Кубота, а до нього всі необхідні механізми – і ґрунтооброблювачі, і сівалки, і оприскувач. Тобто на сьогоднішній день можна говорити, що ми повністю забезпечили розсадник механізмами, чекаємо тільки результата, а люди є, які можуть цей результат принести. Дякую. Звичайно, знаємо, що основне завдання лісівників – це створення зелених насаджень, так? Лісових насаджень. Але ви ще й займаєтесь вирощуванням декоративного посадкового матеріалу у теплицях. Розкажіть нам про свої теплиці. Що вирощуєте, за яких умов? Ми 2 роки назад підняли нову теплицю в Пехівському лісниці. Там, до речі, де і базисний розсадник, з якою метою, щоб потім той посадматеріал, який декоративний посадматеріал, який буде вирощений в теплиці, можна було перенести в шкільні відділення в розсадник. Теплиця, сучасна теплиця, 250 квадратів, капельне туманне зрошення. Ми не позбавилися і тих теплиць, які були, дерев'яного типу, що дало змогу нам загалом кожного року видавати по 120 тисяч посадочних, посадкового матеріалу декоративних рослин. Зробили площадку для підрощування декоративних рослин, так як ми називаємо, контейнерне вирощування. Тобто укорінений черенок, який виріс у теплиці, ми переносимо в контейнер, дорощуємо йому рік-два, можливо, навіть реалізація в контейнері, але потім, хто після цього, ми можемо перенести його навіть у шкільне відділення з подальшим дорощуванням і реалізацією. Скажімо так, асортимент у нас досить таки непоганий, більше 30 видів декоративних рослин. Популярністю користуються, я думаю, що збільшення обсягів не за горами, скажімо так. Дякую. На підтвердження ваших слів я зараз нашим глядачам пропоную переглянути відеосюжет. Розсадник – це те місце, де народжується ліс. Відтак, вирощуванню якісного посадкового матеріалу лісівники Черкащини приділяють велику увагу. Площа розсадника в нас становить 36 гектарів. Вирощуємо ми тут сосну звичайну. Є також супутні породи – дуб черещатий, дуб червоний, акація біла, клен гостролистий. В цьому році ми посіяли 1,8 гектар основних лісотворючих порід. І до навесну плануємо виростити більше 2 мільйонів сіянців. Вирощування якісного посадматеріалу – це клопітка робота. Потрібно спочатку зібрати насіння, підготувати ґрунт, внести добрива. Потім з появою сходів постійно за ними доглядати. Догляди як ручні ми проводимо, так і механізовані. Клопоту додає нам бур'ян, посушливе літо, але коли велика спека, ми можемо використати, у нас тут облаштований капельний полив, для того, щоб рослина могла отримати свою кількість вологи. Щоб виростити такі сіянці, саме головне, це треба якісний посівний матеріал, якісне насіння, своєчасно посіяти. Сосна дуже вибаглива і до глибини посіва, це і глибина, своєчасні догляди. В прошлому році ми вносили безводний аміак, підживлювали, вносимо органічні добрива. Ну і маємо такі посіви. Основне завдання лісівників, звичайно ж, створення лісових насаджень. При цьому в Михайлівському лісництві створили теплицю, аби виростити ще й декоративний посадковий матеріал. Площа теплиці складає 125 метрів квадратних. Нині тут вирощуються 33 породи листяних та шпилькових рослин. Було пробита скважина глибиною 16 метрів, встановлена насоси, станція, розведені повністю поливи, бачите, сучасні форсунки. На сьогоднішній день
Літом цього року було закладено черенки. На сьогоднішній день приживленість вже складає 85-90%. Тобто черенки ці всі ми бачимо, вони вкорінені, зелені, поливаються, температурний режим тут підтримується. Тобто теплиця працює. Коротенько, якщо взяти затратну частину, то на створення цієї теплиці за цей період пішло порядка 50 тисяч гривень. Вирощуючи цей посадматеріал, оскільки це вперше, перший рік, вкоріниться він, ми його пересадимо пізніше у спеціальні горщики. І потім весною слідуючого року плануємо подати їх на реалізацію жителям області, в більшості Канівського району, і вже є замовлення, люди звертаються, питають, цікаво. Ну і плануємо, що вона з часом стане рентабельна, вернуться кошти і буде працювати на озеленення Канівщини і Черкащини в цілому. У теплиці створені оптимальні умови для повноцінного розвитку саджанців. І хоча досвід Михайлівського лісництва в розведенні декоративного посадкового матеріалу відносно невеликий, проте натхненна і самовіддана праця лісівників дає хороші результати. Буквально через тиждень ми починаємо висадку посадматеріалу у горщачких форма 9. Вона буде виставлятися на площадці. На площадці буде теж проведений полив, щоб вони стояли. І, в принципі, вже з цієї форми 9 буде йти реалізація. Частину ми хочемо зробити собі маточне, щоб у нас був свій посадматеріал. Тому що ці породи ми буквально по всій області шукали, щоб начеринкувати черенки. Ну, це, знаєте, перший рік. І на наступний рік, в березні місяці, ми починаємо черенкувати шпількові. Тобто по режимі, воно якраз підходить, режим полив шпількових. В частності голубу ялину, яка приживлюється 90 днів, і вона, температурний режим у неї 18-22 градуси. Я думаю, на теплиці тут якраз буде. І ця ж вологість там в неї трохи нижча, ніж листяна. Десь 40-50%. Я думаю, на слідуючому році два короби підуть шпилькові. Теж порідний состав, я думаю, довести десь до штук 50 порід. Тут вже є договоренності з Уманським парком, щоб там породи. Тут у Каніві договорилися, що люди будуть давати, і ми зачеринкуємо. Шановні глядачі, нагадаю, сьогодні говоримо про діяльність лісового господарства Черкащини. Знаємо, що нині і в Черкаській області, і в Україні є така проблема, як всихання зелених насаджень, так? Насаджень лісових. Що здійснюється в цьому напрямку і загалом які масштаби? Дійсно, проблема всихання носить не регіональний характер, а, скажімо так, навіть європейський. Останні десятиліття спостерігається зміна клімату. Загальний вологодефіцит, зміна ґрунтових вод, і це сам є причиною масового всихання. Навіть спостерігається зміна ареалу деяких порід. Вихід з цього тільки один – правильне проведення санітарно-оздоровчих заходів. Саме вчасною роботою лісівників ми можемо десь зменшити це всихання. Якщо ми вчасно провели рубку, ми не дали можливість розмножитись вторичним шкідникам, і тим самим зберігається сусіднє насадження. Якщо не забувати економічну сторону всього цього процесу, вчасно проведений захід дає змогу сьогодні отримати прибуток держави, прибуток підприємству, отримання вчасної заробітної плати, податків і так далі. Тобто, ми маємо цю проблему, ми її вчасно стараємося на перших етапах зразу погасити і тим самим зберегти насадження, зберегти сьогодні колективи, роботу для колективів і для всього іншого. Пане Андрію, щодо всихання соснового бору? Дійсно, дуже розповсюджена проблема. Останній час ця проблема постійно на слуху у жителів району, тому що люди їздять, бачать, як всихають насадження. Ми вимушені проводити санітарно-оздоровчі заходи, це наша робота, як вибіркові санітарні рубки, так, на жаль, і суцільні санітарні рубки.
Тому що іншого методу боротьби з всиханням просто не існує. Ця проблема накоплялась вона не один рік. І основний, на наш погляд, показник – це, звичайно, зміна клімату. Але для Черкаського бору, враховуючи його заповідність, навколо Черкас – це і лісопаркова зона, і ліси першої групи, багато природозаповідних об'єктів, в яких заборонено проведення рубок головного користування по віку. Як наслідок, ми маємо на сьогодні старіння насаджень. От саме найближчий, найяскравіший приклад. Ми знаємо всі, де знаходиться санаторій «Україна», навколо села Гранимівка. Сосна подекуди має вік 150-160 років. Фактично це два вже періоду стиглості. Вона мала б бути вже 30-40 років тому заготовлена, зрізана, посаджені нові насадження, і ми б на сьогоднішній день мали вже досить стійкі молодняки. Так як ми обмежені нормативними документами, чітко виконуємо санітарно-здоровчі правила, ми вже вирішуємо наслідки, боремося з наслідками, а проблема залишається невирішеною. У 2015 році на території Черкаського бору, це площа понад 20 тисяч гектарів, було проведено тільки суцільних санітарних рубок на площі 220 гектарів. І вибіркових санітарних, які постійно ми проводимо, тому що літо, засуха, постійно всихають насадження. Проведено на площі більше як 1150 гектарів. І, на жаль, ця тенденція йде тільки на збільшення. Тому хотів би заспокоїти і глядачів, і взагалі жителів району, що нема нічого страшного в тому, що лісівники виконують свою роботу. Нема іншого виходу, ще раз повторюю, крім того, що зрізати старі пошкоджені і виростити нові. Нам є чим пишатися. У нас є досить серйозна солідна школа, у нас є фахівці, які займаються цим питанням. Я вважаю, враховуючи те, що неодноразово на базі і нашого лісгоспу проводились всеукраїнські семінари по вирощуванню лісу, тому нам дійсно є чим пишатись, і колектив лісгоспу щоденно працює над тим, щоб у нас були здорові стійкі насадження, щоб омолодити черкаський бір, щоб він міг радувати не тільки нас, а й наших дітей. І, звичайно, в зв'язку з цим виникають питання по збільшенню кількості молодих насаджень, які ми повинні охороняти взимку від браконьєрів на новорічні ялинки, влітку і особливо в осінній період, коли всихає трава, це, звичайно, від пожеж. Те, що стосується рубок, от серед частини населення побутує така думка, що лісівники за рахунок цих рубок збагачуються. Я хотів би спростувати цю думку по одній простій причині, з позиції здорового глузду. Коли лісівники заготовлюють в роботі своїх, в планових рубках здорову деревину, скажімо, свіжу, на руках головного користування, дійсно ми маємо певний прибуток. Підприємство не може працювати на збиток. Але коли ми проводимо рубки в насадженнях, які вже всохли, ми заготовлюємо фактично дров'яну деревину, яка, якщо не збиткова в багатьох випадках, то дуже низька там рентабельність заготівлі. І фактично з неї не можна виготовити ніяких пиломатеріалів, ніяких виробів. Тому це, я повторюю ще раз, що це вимушена наша дія, це позапланові рубки, які ми не можемо спрогнозувати на рік, на два, на три. Ми дивимося по стану насаджень. Тому ніякого прибутку з цих насаджень і бути не може. Дякую. Нині триває пожежно-небезпечний період. Які профілактичні заходи здійснюються? Пане Олександре. Ви знаєте, для лісівників, мабуть, пожежонебезпечний період – це один із найтяжчих часів пори року. Він починається ранньої весни і закінчується з настанням постійної дощової погоди. І весь цей період лісники в посиленому режимі працюють. Для цього ми проводимо дуже багато інформаційно-роз'яснювальної роботи. Для цього лісгоспи повністю забезпечені всім необхідним матеріалом. Це і 27 лісопожежних станцій, 33 машини, ранцеві оприскувачі. Все, що має для цього бути проведено чи зроблено 2000 кілометрів мінералізованих лісових смуг.
на 6,5 тисячах гектарів проведено догляд за цими смугами. І постійно ведеться робота. Сьогодні ми маємо 13 камер відеоспостереження. Дуже ефективні тим, що дає можливість сьогодні оператору, сидячи в конторі лісгоспу, повністю бачити масив, де відповідно може бути якісь займання. Якщо характеризувати те, що маємо, то сьогодні маємо 25 випадків лісових пожеж на площі 2,2 гектара. Це дуже мала площа, це означає те, що швидко відбулось реагування і на початкових стадіях була ця пожежа погашена. А який лісгосп є найбільш пожежонебезпечним і чому? Це сьогодні хвойні лісгоспи. Лісгоспи вздовж на берегах річки Дніпро, це Черкаський, Золотоніжський, Канівський, Чигиринський, тому що основна лісотворююча порода там сосна звичайна, дуже багато молодняків, середньовікових насаджень, які дуже небезпечні в цьому відношенні. І тим самим тут люди працюють цілодобово. Дякую. Я зараз нашим глядачам пропоную переглянути сюжет про діяльність лісівників під час пожежонебезпечного періоду. Вирощувати ліси – кропітка й довготривала праця. На жаль, усі зусилля лісівників може звести на нівець найзлісніший ворог деревної рослинності – вогонь. Тож, під час пожежонебезпечного періоду в лісгоспах та управлінні відбувається цілодобове чергування. Постійно лісовою охороною здійснюються рейди для виявлення порушників. За цей час, що прийшов з того часу, якби у нас виникли дві лісові пожежі, ну це… Прикро, але вони виникли. Виникли вони з приводу людського фактора. Це було пов'язано з тим, що люди поводилися із вогнем у лісі, не дбало, оставили вогнище. І пожежу локалізували, вчасно все зробили, якби, але збитки були нанесені лісовому господарству. Ну, невеликому мірі, але вони були нанесені. В цілому найбільше ми боїмося, по-перше, дорога нас якби зобов'язує, бо цей Корсунь, Черкаси, магістралі, окурки, люди, заїзди в ліс, несанкціоновані заїзди в ліс і все інше, то це все зобов'язує нас бути більш озброєним. Може, і друге питання – це те, що наше шпількове лісництво, що це якби продовження Черкаського бору і наше шпількове лісництво, вони в пожежонебезпечному плані найбільш такі опасні. То на сьогоднішній день чергування – п'ятий клас пожежної безпеки, чергування круглодобове, екіпажі підготовлені, вони є. Стараємося, щоб це люди були не посторонні, а кожен рік одні й ті самі, бо краще знають територію, краще зорганізовані і все інше таке. Готовимо їх, навчаємо, підготовлюємо. От на сьогоднішній день отримали одну бойову одиницю техніки, це передвижний модуль, який нам допомагає в плані патрулювання і в плані того, що він постійно знаходиться із патрульними в лісі. Перевага модуля в тому, що він може бути змонтований навіть на автомобільному прицепі легкового автомобіля. Його вага 700 кг води плюс обладнання помпи невеличке і біля тони, будемо говорити так. І він обладнаний і наконечниками, і розвітвленнями, тобто він може з двох точок зразу тушити. Ну а саме його перевага найбільша, це те, що він локально, мобільно може заїхати у таке насадження, де не може заїхати машина з 20 тонами води там, чи з 15, з більшим об'ємом води. Наше лісництво забезпечене трьома одиницями техніки, плюс передвижна цистерна – це 4 одиниці техніки. Два автомобілі пожежні, один на базі Магіруса, це самий потужний, самий більший, 5 тонн води, тобто і обсяг води, і якби… потужна машина. Має, організована вона струєвим приладом там на тушення пожару із самої машини без рукавів. Одна машина Ш-66, це більш мобільний, але з меншим обсягом води, це 1 тонна 400 літрів води. І бочка прицепна, яка передвигається із трактором в ліс. Ось
для підвозки води і в той же час і для тушення. Вона зорганізована із помпою. Виявити і ліквідувати пожежу в досить короткий термін дозволяють і камери спостереження. Так, Корсунь-Шевченківський лісгосп на сьогодні встановив 3 камери. Загалом по області таких функціонує 13. Кількість камер дає можливість більш точно засікти місце пожежі. Бо по горизонту якби можна помилитися, де пожежа знаходиться, чи ближче, чи далі. А з двох точок камери при пересіченні можна дуже точно, з точністю там до буквально там сотень метрів сказати, де знаходиться пожежа лісова. Камери спостереження – це дуже великий плюс. Плюс мобільний зв'язок. На сьогоднішній день це не є проблемою. Раніше ми використовували переносні радіостанції, але кожного лісника нею не забезпечиш. На сьогоднішній день мобільному телефону лісники повинні поставити пам'ятник, тому що дзвонитися лісник чи майстер лісу, чи робочий із місця пожежі, не їдучи в лісництво, вертаючись назад, не тратити час на це дуже важливо, тому що кожні 15 хвилин – це 10 сотих пожежі лісової. Повертаємось до нашої розмови. Знаємо, що лісівники створюють рекреаційні пункти для відпочинку. Скільки їх вже є, як здійснюється контроль за ними і скільки планується ще зробити? Так, дійсно, ми говорили, що однією з напрямків роботи це є соціальна складова. Сьогодні для того, щоб люди могли гарно відпочити в лісі, відпочити в тому місці, де не принесуть ніякої шкоди в пожежонебезпечному відношенні, в відношенні захаращеності, ми в найбільш відвідуваних місцях створюємо рекреаційні пункти. Їх сьогодні в області є 146, їх можна побачити сьогодні на карті Google, на нашому сайті «Ліси Черкащини». А я думаю, що глядачі наші теж можуть побачити цю карту, ці пункти на своїх екранах. Ось зараз ми бачимо. Тим самим, да, удобно користуватися. Плюс немаловажливо, що кожного року ми робимо ремонт лісових доріг. Немало, небагато, 40 кілометрів в цьому році вже виконано робіт в цьому напрямку. І це також дає можливість добратися людям в цікаві місця, наприклад, на полювання, по гриби, за ягодами і так далі. А в якому лісгоспі рекреація найбільш розвинена? Пане Віталій. Я хочу сказати, додати до цього, що всі ми знаємо, що наші ліси всі відкриті для відвідування вільного населення, нашими громадянами. Тобто рекреація тоді вона являється одною складовою нашої роботи, ведення лісового господарства. Для того, щоб відпочинок в лісі був організований, був не шкодив довкіллю і інше. І я рахую, що створення таких пунктів, воно зараз стоїть дуже на часі, особливо в нашому такому відвідуваному районі, як Холодний Яр. Тому ми кожен рік там робимо і нові пункти, і підтримуємо раніше встановлені. На ці цілі ми витрачаємо значні кошти. В цьому році вже 58 тисяч було витрачено для облаштування таких пунктів. Що входить в це облаштування? Ну, це звичайні альтанки, різні місця, в тому числі місця для збирання, тобто ємності, різні ємності для збирання сміття. Тому що це одна із таких проблем, з якою ми постійно стикаємося в повсякденній роботі. А коли воно організовано в одному місці, це, звичайно, требує менше затрат, менше коштів. Також біля всіх історичних таких місць, біля всіх джерел, це воно дає можливість кожній людині прийти завжди відпочити, насолодитися природою, провести гарно свій час. Комфортні умови. Так, це, будемо казати, такі комфортні природні умови. Нині у всіх на слуху створення Національного природного парку «Холодний Яр». Яка ваша позиція? Ми з самого початку сказали свою позицію, що і ми були першими, хто підписав цей документ, що ми за створення національного парку. Але сьогодні потрібно це питання розглядати з різних сторон.
першу чергу, що мене цікавить як керівника, це збереження колектива, збереження заробітної плати на тому рівні, збереження села, забезпечення населення дровами. Якщо повністю передати природний парк ту площу, яка сьогодні хоче екологічна громадськість, це порядка 8-8,5 тисяч гектарів, нам потрібно закривати два наших лісництва. Якщо закрити два лісництва в Кам'янському підприємстві, то лісгосп відповідно працювати повноцінно не зможе. Тому наша позиція – конструктивний діалог, розумний конструктивний діалог для того, щоб і зберегти підприємство, і створити парк. Якщо в держави сьогодні є кошти для того, щоб тратити на якісь наукові досліди і так далі, це дуже добре, ми тільки підтримуємо. А яка реакція ініціаторів на таку вашу позицію? Якщо чесно, до кінця ми не можемо зрозуміти, хто ж все-таки ініціатор, бо ініціаторів багато, але вони твердо стоять на площі 8 тисяч гектарів, що, я вже сказав, що повністю руйнує наше підприємство. Дякую. Щодо матеріально-технічної бази, наскільки фінансове становище підприємства дозволяє його оновлювати? Наскільки ваше підприємство забезпечене технікою? І ви маєте можливість її постійно оновлювати? Я зрозумів запитання. Значить, всі наші підприємства сьогодні працюють прибутково. Є кошти для оновлення матеріально-технічної бази, але в цьому році трошки по фінансовому стану вдарила державна політика. Ми розуміємо, що це потрібно в наш час, але збільшення рентної, тобто попенної плати за використання деревини збільшилось 1,4 рази. Частина податку з чистого прибутку з 15% виросла до 75%. Тобто ту можливість, яку ми мали в минулому році, ми вже її не маємо, бо все віддаємо на податкові збори. Але не дивлячись на це все, ми в цьому році придбали ще 3 грузових автомобіля, 7 тракторів, 10 спеціальних автомобілів. Буквально сьогодні було встановлення, придбали козловий кран ДП «Смілянське лісове господарство». Тобто порядка 20 мільйонів було витрачено на оновлення матеріально-технічної бази. Життя йде, час іде, і воно заставляє оновлюватись, тому що якщо застаріле обладнання чи транспорт, ми на нього витрачаємо більше коштів, чим воно нам може принести користь. Якщо в цьому питанні сказати, скільки податків сплатили, то це теж досить серйозні суми. Сьогодні сплачено 135 мільйонів податків, зборів, платежів, 25 мільйонів єдиного соціального внеску. Ну, я думаю, для нелісистої області це є сьогодні показник. Порівняно з минулим роком це в 2 рази більше. Чи здійснюєте ви благодійну діяльність? Допомагаєте учасникам АТО? З початку проведення терористичної операції ця робота ніколи не зупинялася. Перераховано порядка 2,3 мільйона гривень на підвищення обороноздатності держави. Це кошти і лісгоспів, і профспілкових комітетів. Постійно лісгоспи співпрацюють із збройними формуваннями Збройних сил, з волонтерськими рухами, допомагаючи хто чим може. То полиматеріалом, дровами, якимись речами, продуктами харчування та далі. Багато, більше 30 чоловік наших працівників були мобілізовані до зони АТО. При цьому вони були забезпечені відповідним фінансуванням, одягом, по можливості лісгоспи старалися повністю допомогти. Напередодні опалювального сезону сьогодні у нас програма йде забезпечення учасників АТО, їх сімей дровами по пільговим цінам. Це сьогодні колективно прийнята програма, ми створюємо списки, і пільгові ціни – це в 2 рази менше, ніж сьогодні є ринкова ціна, ми стараємося забезпечити. Відомо, що до природоохоронної діяльності ви також долучаєте молодь. І про те, як учні шкільного лісництва допомагають лісникам, ми подивимося сюжет.
Майстер-клас посадки молодих дерев від директора Канівського лісового господарства Едуарда Симоненка засвоєний, тож охочі взялися до роботи. Усі саджанці з розсадника Софіївського лісництва. Кожного року тут вирощується 1 мільйон сіянців сосни звичайної. Загальна площа посіву 2,8 гектари. Схема посадки тут 3,05. Ширина в рядах між рядами 3 метри і в ряду сіянець від сіянця садиться на відстані 50 сантиметрів. Сіянці в нас обробляються, в цьому році ми закупили Максимерінгель, це препарат, який використовується, вмочається коренева система перед посадкою, безпосередньо обробляється і використовується, садиться під меч Кулесова, це старинний інструмент, якому більше 100 років, він успішно на сьогоднішній день виконує свої функції. І садиться вмочений у препарат Максимарин, в який додавлений ще препарат Актара, це інсектицид, який допомагає боротися з шкідниками. В даному випадку на цій площі це шкідник травневий хрущ. Оце ми його приміняємо тут. Висаджуємо через 50 см, корінчики розправляємо глибоко, притоптуємо його. І волога земля, ґрунт, підуть дощі. Максимарин-ген він забезпечує, що сіянець-корінець не пересихає, служить як стимулятор росту, вологонакопичувач, зберігає довгу вологу, стимулює рост рослини, продуктивності, допомагає врожайності рослини. При перевезенні посадматеріалу з розсадника на площу він допомагає, стрес зменшує цей, коли викопується і пересаджується, і в загальному дає хороший результат. Приживаємость, середня в нас приживлюваність – це 80%, якщо нижче, то в нас тоді проводиться доповнення на слідуючий рік або осені цього року. А так 90%, 95% буде, дасть Бог, приживність культур на цій ділянці. Учні Софіївського шкільного лісництва, окрім глибокого усвідомлення своєї відповідальності за збереження навколишнього середовища, із задоволенням проводять вільний час на лоні природи. Мені подобається вносити свій вклад в природу. Тобто природа зараз... не в кращому стані. І мені подобається давати нове життя нашому лісу. Я в шкільному лісництві трохи більше як півроку. Я вирішив брати участь у шкільному лісництві, тому що мені подобається це, якби на природі, корисно для здоров'я, на свіжому повітрі. Мені подобається знаходитися на природі, тут свіже повітря. Тягне до такого. У шкільному лісництві дітей навчають екологічній освіті, залучають маленьких природолюбів до озеленення території, прибирання лісу, а найголовніше – вчать не втратити свої здатності відчувати природу. Навчаємо садити ліс, навчаємо доповнювати ліс, навчаємо зберігати ліс, охороняти на рейди на всякі, від пожар, по пожежній небезпеці їздять, вони дивляться, шкідників вивчаємо лісових, розповідаємо, як вирощуємо ліс, про сіянці, як їх виростити, вчимо їх вирощувати ліс, хочемо, щоб вони в майбутньому могли наші знання передати майбутнім поколінням і також бути хорошими, досвідченими спеціалістами. Деякі школярі не так вже й давно навчаються у шкільному лісництві, проте вже знають, як правильно садити дерева. Треба розправляти і садити по першій хвоїнці, щоб корінь не виглядав. І мечем тоді придавлювати, і воно проросте. Саджанці потрібно притоптати, щоб не було повітряної подушки і щоб корінь міг прижитися. Тому що якщо не притоптати, буде повітряна подушка і він засохне. А попереду на юних лісівників чекає безліч цікавих та захопливих знань, якими з радістю поділяться досвідчені наставники. Будемо проводити практичні заняття наші. Далі у нас буде висівання насіння в лісовий розсадник. В червні місяці у нас розпочинаються вже більш літні роботи в лісі. Це в нас буде черенкування вічнозелених та декоративних рослин. З дітками будемо черенкувати, вчити, як черенкують. Це наче перший рік наше шкільне лісництво буде повністю рік заняття проводиться. То будемо вчити черенкувати, далі будемо доглядати за лісом. Догляд за лісом – це буде сапання, просапування в рядах, так, ручний догляд, механізований, тільки подивляться, як роблять, але ж робить їм ще рано. Ліс є джерелом деревини в багатьох галузях промисловості. На щастя, при правильному веденні господарства ці ресурси можна відновити. Відтак, питання розвитку лісів у фокусі уваги Черкаського управління лісового та мисливського господарства.
Бачимо, що молодь активно допомагає лісівникам. Пане Андрію, розкажіть детальніше про діяльність шкільних лісництв. На базі Черкаського лісгоспу, а зокрема Дахнівського лісництва, було створено шкільне лісництво. В основному це дітки із Гранимівської школи загальноосвітньої і з Дахнівки. Досить великий, бачимо, ну, велику цікавість цих діток, і ніхто нікого не заставляв, коли вони йшли в шкільне лісництво. Це була справа виключно добровільна. І наша головна мета і головне наше завдання, ми бачимо в цих дітках не скільки допомогу лісівникам, ми з свого роду виховуємо волонтерів, які далі підуть по життю, які далі будуть спілкуватися зі своїми однолітками. І одна справа, що ми їм будемо розповідати дітям там, в школах, як вирощується ліс. Інша справа, коли це твої однолітки розповідають. І досить приємно спостерігати, що ця справа, вона набуває обертів. Ми постійно проводимо заняття, це може як в школі. Там два рази в тиждень вони приходять, сідають за парти. Це і теорія, звичайно, і практика. Ми вивозимо їх організовано на всі види робіт, які виконуємо, від збору насіння і від посіву, звичайно, і догляди проводять, і посадку. І ми пообіцяли, і ми виконаємо обов'язково свою обіцянку, що хто з діток буде бажати продовжувати цю справу, ми оплатимо навчання у чи то вищих учбових закладах, чи середнього освіту. Хто як побажає. Тому дай Бог, щоб хоча б половина з них пішла по цьому шляху, а ми їм, звичайно, допоможемо в надії на те, що вони повернуться до нас на роботу. Яким чином ви співпрацюєте з громадськістю? Як доносити їм інформацію про свою діяльність? Раніше у нас була створена громадська рада. Сьогодні ми разом із цією ж громадською радою прийняли рішення, що для більш тісного спілкування потрібно створити, розширити її. І при цьому була створена робоча група, до складу якої сьогодні ввійшли і наші працівники, і учасники АТО, які, що дає можливість безпосередньо, коли збираємося, вирішити, знову ж таки, в конструктивному діалозі, вирішити всі нагальні питання, які з'являються на часі. Там є 10 чоловік, це, скажімо, робоча група, яка приймає рішення, якщо вони можуть вирішити без загального колективу, то ми не збираємо розширену нараду. Якщо виникає така потреба, збираємося і обговорюємо ці питання. Відомо, що в лісгоспах Черкащини впроваджуються новітні технології. Зокрема, у нас є сюжет про зберігання лісового насіння. Я пропоную переглянути зараз його. Ліси – це унікальна екосистема, від якої значною мірою залежить стан навколишнього середовища. Для збереження та збільшення площі зеленої ниви виникає необхідність впроваджувати сучасні підходи і технології для забезпечення лісокультурних робіт якісним насінням. Адже саме це значною мірою визначає продуктивність та стійкість майбутніх насаджень. Так, у Руско-Полянському лісництві Черкаського лісгоспу з'явилося холодильне обладнання, завдяки якому вдасться покращити умови зберігання насіння сосни звичайної, оскільки хвойні дерева є основною лісоутворюючою породою в межах підприємства. Насіння зберігається в спеціальних холодильних шафах. Температура від 4 до 5 градусів. Насіння зберігається в стеклянних бутлях. Тут зараз у нас зберігається 273 кілограма насіння сосни звичайної. Директор Черкаського лісгоспу наголошує, такий метод зберігання насіння відкриває нові можливості відновлення лісу. Запевняють нас виробники і холодильного обладнання, що і практика показує, що до 10 років. Але, звичайно, ми на такий термін не розраховуємо. Якщо у нас
вийде зберігати там 4-5 років, то це нас повністю влаштує. А от у Смілянському лісгоспі займаються заготівлею жолудів. Адже дуб – це ще одна порода дерева, яка добре себе проявляє в умовах Черкаської області. На осінній період збирається десь примерно 3-4 тонни жолудів. Для того, щоб їх закласти на зберігання, звичайно, кожну насадинку треба перевірити для того, щоб зрозуміти, чи вона повинна зберігатись, чи не повинна зберігатись. Ну, як от зараз в даному випадку, є почорніння або м'які, це вже жолудь, який практично втратив своє цінне значення як насінинки. Тому, звичайно, в нас є дівчата, які розуміють це питання, і кожний насінинки, які привозять сюди, розтасовуємо його по столі, на столі, і простим способом візуальним ми приділяємо, який це після того, як вже жолудь пройшов ще одну таку попередню, скажімо, водяну баню. Ми замочуємо в воді, і всі пусті жолуді, вони всі вспливають, їх викидають, і тільки ті, що остались, їх трошки просушують, і потім ще додатково це візуально приділяємо, які з них пошкоджені. Після того, як їх перебрали, красиві жолуді, обробляємо фундазолом, і після того тільки закладаємо його на зберігання. З метою покращення умов зберігання жолуді Смілянський лісгосп придбав сучасну холодильну камеру. Таке обладнання є лише у Львівській і відтепер у Черкаській областях. Ну, на сьогодні якраз іде формування об'єму для зберігання жолудя. Жолудь зберігається при температурі від мінус 2 до мінус 5 і при вологості від 40 до 50%. Звичайно, на сьогоднішній день, скажімо так, ми його все прослідковуємо, записуємо, тому що як такого, скажімо, якихось опитів на сьогоднішній день в Україні маловато, щоб з ким поспілкуватись, тому саме все прослідковуємо для того, щоб зрозуміти в дальнішому, як правильно зберігати жолудь. Тому що жолудь повинен зберігатись як мінімум, мати можливість зберігати хоча б 3-4 роки, тому що основа його якраз для того і камера складає, щоб ми мали можливість утримати хороший збір урожаю якийсь пару років. Тому що дуб, він насіння викидає не кожного року, а може викидати раз в 3, в 4, в 5 років, в деяких випадках навіть 7 років необхідно утриматись від збору жолудя, тому що його просто немає. Тому надіємося на ту камеру, яка нам дасть можливість трошки себе почувати вільніше по зберіганню, по заготовці жолудя дуба звичайно. Повертаємось до нашого обговорення. Пане Олександре, які плани на майбутнє, що нового збираєтесь впроваджувати найближчим часом? Як ви вже бачили, мабуть, розпочнемо з лісового насіння. Будемо розширювати мережу морозильних камер для того, щоб забезпечити себе посівним матеріалом. Другий етап – це створення і модернізація лісових розсадників, знову ж таки, для забезпечення посадковим матеріалом. Потім вирощування уже в культурах. Лісу сьогодні максимально переходимо до механізації всіх цих процесів. Одне з найболючіших питань – це боротьба з браконьєрством, боротьба з пожежами. Для цього ми ще в цьому році поставимо 2 пожежні вишки. Потім будемо дивитися, якщо буде потреба, будемо додати. Але проаналізувавши сьогодні, якщо ми додамо ще 2 вишки, ми вже повністю закриємо всі наші масиви. Сьогодні придбаний один перший квадрокоптер. Я також думаю, що всі хвойні насадження будуть мати в своєму розпорядженні ці квадрокоптери. А загалом для того, щоб гарно проходив виробничий процес і ноу-хау в будь-які часи, я думаю, це заробітна плата людям, вчасна техніка, для того, щоб оперативно реагувати на всі процеси, які відбуваються, і забезпечення ГСЕ. От коли ми будемо мати комплекс у всіх умов, ми зможемо гарно працювати. Дякую. На завершення нашої програми, з якими б словами ви хотіли звернутися до своїх колег в день свого професійного свята? Сьогодні, як ви бачите, лісове господарство задіяне в багатьох суспільних і важливих процесах. І я вже не раз повторяв, що лісівник сьогодні – це є і лісівник, і еколог, і пожежник, і будівельник, і дорожник. Де не кінця, там лісівник. І я хотів би всім людям, які працюють в лісовому господарстві, висловити слова вдячності, згадати ветеранів, які внесли великий внесок у розвиток лісового господарства,
згадати тих школярів, які сьогодні посадили перший свій ліс, побажати їм всім миру над головою, здоров'я, натхнення, і щоб в кожній лісівничій родині панував добробут, радість та щастя. Дякую. Я від свого імені вітаю вас з професійним святом. На власні очі бачила, наскільки ваша діяльність є кропіткою, наскільки вона є відповідальною. І найголовніше, найприємніше те, що ви робите це від душі, що це робите самовіддано і натхненно. Тож я хочу побажати вам успіхів у вашій професійній діяльності. І, мабуть, найголовніше, щоб громадськість вам допомагала і розуміла вас. Дякую вам за участь в нашій програмі. Шановні глядачі, здорові ліси – це найцінніше національне багатство. Дбайливе ставлення до зелених насаджень – завдання не лише лісових господарств, але й кожного громадянина. Тож, живімо в гармонії з навколишнім середовищем. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей.